Доброго дня. Сьогодні хочемо зняти відео, як я вже говорив, новий комплект КРН. Що він складається? Основна зміна — це бак. Замість 600-літрового 500-літровий бак. В ньому більша товщина стінки, він не роздувається і так далі. По комплектації все зроблено модульним типом. Тобто йде каркас центральний, зараз покажу, як він виглядить. І йдуть бокові такі пластини кріплення. Ось бокові пластини, тобто. І ось зараз покажу каркаси. Каркас такий. Це все скручується, болти тут під квадрат. Скручується докупи, тобто воно дуже... Дуже мало місця в транспортуванні, якщо комусь відправляти його чи ще щось, то мало місця займає, не треба багато, можна все спакувати в розібраному вигляді і відправити. По комплектації вернемося. Бочка 500 літрів ми використовуємо Укрхімпластовську, звичайно, ми бочки самі не робимо. У нас просто є знижки на Укрхімпласті, але це не просто укрхімпластовська бочка, ми вносимо деякі корективи, ставимо кришку, ставимо сітку, правда, ну, ми не рекомендуємо заправляти через кришку і сітку, ми рекомендуємо заправляти все це культурно через 2-дюймовий камлок, який йде в комплекті КРН. Чому, до речі, наружно? Так американці ставлять, так ми ставимо, але так не всі ставлять. Чому наружно? Тому що якщо тут внутрішню, на внутрішню заглушку ставить, то завжди буде пилюка ззовні і так далі. Ну, тобто не дуже буде добре це все функціонувати. Тому тільки зовнішню треба ставити, якщо по-нормальному. Такі маленькі нюанси, але вони дуже важливі. Тобто це 2-дюймова заправка для під'єднання. Далі йде в нас пластини дві 10-мм, все це порошковою фарбою. 10-мм центральне, перемички всередині і ззовні. Ось так воно все виглядить. Забор, який всередині, із забір йде із антизавихренням, тобто щоб повітря не всмоктувалось. Ось так воно виглядить. Грибок так званий. Далі це все кріпиться бочка такими тряпчаними стрімянками, я не знаю, як правильно їх назвати. Тут ще буде між ними перегородка, тому що це перший раз ми побачили, що буде обжиматися бочка, з'їжджатиме, ну, не буде воно добре. Далі, що в нас йде по комплектації? Йде на фільтр, на кран, на фільтр грубої очистки, 160 літрів за хвилину, на насос. Насос, як завжди, це Ремко Профло, 55 серія, 12 вольт, пікове навантаження 19 ампер, по факту він споживає десь 7, ну, до 15 ампер, 19 у нас ніколи не було. Видає 20 літрів на хвилину, що для КРН 5,6 метрів при русі 10 км на годину, по факту він десь видасть 190 літрів на гектар, тобто пікова. Ну, це фактична буде, не така, що на бумажці написано, скажімо так. З насоса йде на фільтр тонкої очистки. Фільтр тонкої очистки. З фільтра тонкої очистки йде в нас на ротаметри. У нас тут стоїть манометр по центру і візуалізатори потоку. За допомогою них ми можемо бачити, чи в нас забився якийсь орган, чи не забився. Також є варіант комплектації, де будуть йти витратомірчики і панель, яка показуватиме
ну, в кабіні забитий, не забитий. В даному варіанті форсунка зразу стоїть. Да. Є варіант, тут просто вихід ставиться, ось цей вихід, він тут стоїть. І потім іде шланг, і вже аж на десь біля робочого органу можна форсунку поставити. Тобто є дві комплектації. Перший форсунка в стакан ротаметра, другий форсунка на робочий орган. Тут перевага, що відсікання відбувається зразу біля робочого органа. Тут перевага в тому, що є ось крутілочки такі. Це можна закрити по одному робочому органу. Ну, тобто зразу закривати, як крани. По управлінню, як в нас це відбувається. Є в нас регулятор, це сама дешева система. Сама дешева – це регулятор обертів електронасоса. Тобто тут в комплекті кабель, запобіжник, кнопка включення-вимикання, і ми регулюємо оберти електронасоса, тим самим збільшуємо або зменшуємо його продуктивність і тим самим регулюючи норму. Також є шайби, звичайно, ставляться. В комплекті також входить реле вимикання-вмикання насоса і кінцевик. Кінцевий вимикач. Для того, щоб коли ми піднімаємо, пускаємо КРН, не включати вимикати електронасос, а це все відбувалось в автоматичному режимі. Також є можливість комплектації автоматичної системи, тобто консоль, комп'ютер керування виливом, ну, автоматична система внесення. Це буде витратомір, контрольний клапан, секційний клапан, GPS-датчик швидкості, все, що входить в автоматичну систему. Ось такий комплект на 500 літрів. Зараз у нас в наявності. Да, до речі, після форсунки, да, з ротаметрів, все це йде на наші долота. Ну, Ігор, де наші долота КРНовські? Зараз, в принципі, ці долота наші знають. Ну, ще раз покажемо. Тобто, ось долото. Тобто максимально ставиться форсунка десь близько коло долота, щоб відсікати сюди шланг. Трубка нержавійка, сталь турецька, трубка турецька, сплав зносостійкий, теж там і китайці, ну в основному китайці, тому що всі ці зносостійкі порошки і так далі, це китайці. І все це ми вирізаємо. Зварюємо тут в Україні в нас. Ось таке долото виходить. Конструктив такий, що трубка тут не забивається. Ну, це вже доведено неодноразово і всіма, і так далі. Це конструкція, якби, перевірена часом, скажімо так. Ну, вузеньке, 14 мм, найширше місце. Тобто, щілина максимально вузька для того, щоб максимально мінімізувати випаровування вологи і пошкодження, якби, ґрунту, яке відбувається все-таки. Ну, ось такий комплект. Тут відповідна частина, теж болти в комплекті йде, все це до рами кріпиться. Все, бачите, на з'єднання болтових, те, що я казав, з круглою шапкою під квадрат. Ну, тобто збирається. Загальний вигляд, зараз покажу вам, ось такий, все, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде цікаво.